Те, що сталося в цій київській багатоповерхівці, схоже на кошмарний сон. Просто посеред білого дня мешканці відчули неприємний запах, а коли виглянули з вікна, вжахнулися. Згори лився вогняний дощ. Я просто хотів узнати, откуда запах гарний, а тут почав вогонь якийсь палити. Ну, капала пластмаска, вже вікно розплавилось. Палала однокімнатна квартира на 7-му поверсі. Полум'я вже виривалося із вікна. У паніці люди вискакували зі своїх квартир та бігли до пожежних сходів. Але тут їх чекав неприємний сюрприз. Вихід був заблокований ось такою бетонною плитою, тож її треба було швидко прибирати, аби мати змогу врятуватися. Ольга живе навпроти квартири, де спалахнув вогонь. Жінка ледве ходить і тому буквально стала заручницею у власному помешканні. Адже полум'я розплавило замки. Єдиною її надією на порятунок були пожежники. Мені молотом били, щоб обламати оці ригеля, щоб можна було відкрити двері просто і все. Жінці вдалося вижити, а от її сусідам із палаючої квартири пощастило менше. Коли рятувальники дісталися квартири, вже палала кухня, ванна та коридор. Вся кімната була заповнена їдким димом, а на підлозі лежали двоє чоловіків без свідомості. Це був 54-річний господар та його товариш. Рятувати погорільців вже було запізно. Коли я побачила трупи, в мене був просто шок. Він лежав на тумбочці, рядом був диван. Він лежав на тумбочці і ще один чоловік лежав теж на тумбочці. Колишня дружина загиблого переконана, чоловік сам винен у трагедії, адже за останні роки його квартира перетворилася на прохідний двір, а сам Юрій дуже змінився. Він тако приоткривав, то я йому хотіла спитати, думала, що чужа людина. Хотіла спитати, а де Ю? Та Юра, упізнали його, що це він. Та й сусіди неодноразово сварилися із чоловіком та його гостями. Мій чоловік говорив з ним, сварився, тому що виходиш з ліфта, сходив в туалет чоловік. Що ж сталося у цій квартирі? Одна з версій – спалахнула електромережа. Причина виникнення займання, вона з'ясовується правоохоронцями. Ну, можна лише сказати, що осередок займання був на самій кухні. А от свідки пожежі із висновками поспішати не радять і розповідають просто шокуючі деталі. Виявляється, в день трагедії в квартирі було не двоє, а троє людей. Гість, господар та його співмешканка. Сусіди бачили, як жінка буквально за декілька хвилин до пожежі вийшла з помешкання. Це Наташа вийшла з квартири і тепер її там питає, за чим ви пішли, що то купить, вона пішла. Вона не подималась, вона була під дому все время. Тож, доки не буде висновків експертизи, слідчі не відкидають, що це міг бути навмисний підпал.